9 лютого хмельницькі спецпризначенці заявили на всю Україну, що готові написати рапорти на звільнення, аби підтримати 12 своїх побратимів, які не пройшли переатестацію. Я прийшов в атестаційну комісію. Я буду писати рапорт за тих 12 чоловік, які не пройшли. Сьогодні ж після двогодинної наради у кабінеті начальника обласного управління поліції вже тікають від камер і не хочуть нічого коментувати. Ми без коментарів. Що вам пообіцяв? Ну, звернетесь до генерала, він вам все розкаже. Та звертатися не довелося. Микола Семенишин майже одразу зібрав журналістів, аби розповісти правду. Шикування та заяву особового складу головний поліціянт області розцінив як порушення службової дисципліни. А ще, каже, спецпризначенцям просто ніхто не пояснив, що ті мають право оскаржувати рішення атестаційної комісії. Тому бійці і взялися привертати до себе увагу. Получилося непорозуміння. Його не можна розцінювати як страйк, його не можна це розцінювати як протест. Дійсно, працівники, які сьогодні не пройшли тестування, вони, не вичерпавши свої відповідні правові важелі, хотіли до себе звернути увагу громадськості і поставили під сумнів роботу атестаційної комісії. Та саме атестаційна комісія змусила спецпризначенців піти на такий крок. Жоден з тих, кого звільнили, навіть не знає про причини такого рішення. Принаймні, так говорять сьогодні керівники спецпідрозділів. Це не була акція протесту, це було відеозвернення. Відеозвернення для того, щоб змогли обґрунтувати і пояснити на рахунок цих людей, 12 чоловік, дали роз'яснення, чому прийнято таке рішення по атестаційних комісіях. Незрозуміло, чому поліціянти, які відповідають усім потрібним критеріям, під час тестування набирають необхідну кількість балів, в результаті отримують висновок, підлягає звільненню через службову невідповідність. Що це таке, достеменно нікому не відомо. Але це клеймо вже отримало чимало правоохоронців. Чим керувалася комісія? За що вона брала за основу? Як вона оцінювала? На жаль, я не можу дати, я не був там присутній. Але ті дійсно є люди-професіонали, люди, які знають свою роботу, люди, які можуть працювати і бажають. На жаль, вони зараз отримують пункт 4, не відповідає службовій, чи звільнення через службову невідповідність. І хоча Микола Семенишин не вправі, як він каже, давати оцінку роботі атестаційної комісії, проте погоджується, що помилки все-таки є. Люди, які приймають участь в комісіях, зрозуміло, що в них складаються свої, може бути і суб'єктивні, певні умови-виводи. Тому я надіюся, що саме робота апеляційної комісії, саме робота і також судові позови адміністративні не мають внести відповідну чітку ясність на ті питання, які виникають. Тож у правоохоронців ще є шанс поновитися на службі. В обласній профспілці органів внутрішніх справ України вже розпочали роботу у такому напрямку. Для того ми зараз готуємо різні запити по нашим працівникам, надаємо їм правову допомогу, зокрема, який потрібний пакет документів для звернення до суду. Готуємо примірний макет позову для того, щоб звертатися і захистити свої права у судовій інстанції. Чи то така тяганина була задумана спочатку, чи то почали виднітися підводні камені реформи, але доля багатьох досвідчених і гідних працівників поліції може швидко змінитися. Тож сьогодні правоохоронці просять уважніше підходити до перевірки кожного полісмена. Просто хочеться, щоб комісії, ці комісії, які проводять цю атестацію, більш краще визнавали ці результати, дивилися по людям. Якщо людина, вона дійсно заслуговує це, вона повинна далі працювати, вона має досвід. Надія Драганчук, Володимир Саприкін для Подільської панорами.